У Шотландії триває референдум. Горці сьогодні вирішать долю об'єднаного королівства і навіть усієї Європи. Після 307 років перебування у складі Великої Британії шотландці визначать, чи має їхня країна стати незалежною. Агітаційна кампанія щодо референдуму проходила напружено, на межі фолу, але креативно, мирно і без втручання офіційного Лондона. Підготовка до голосування тривала 3 роки, але передбачити результат волевиявлення шотландців неможливо. Голоси прихильників та противників незалежності розділилися приблизно порівну. Тож долю країни вирішать кілька відсотків жителів, які досі не визначились.